Доброго ранку, друзі. Це ранкові круасани. Ліно, де ти ходиш? Я вже прийшла. Ти вже прийшла? А скажи, будь ласка, нам, що ми сьогодні готуємо? Ми сьогодні готуємо крейзі кекс. В кружках, причому. В чашках. В чашках, так. Я сьогодні буду допомагати. Будь ласка, розповідайте, я вам не заважаю. Будь ласка, колеги. Саша, давайте нам розкажи краще, що сьогодні з'явилося поруч із тобою співведуча. Розкажи нам, будь ласка. Ну, ти знаєш, я насправді дуже задоволений, тому що нарешті я маю, маю кому розповідати. І дійсно, коли ти розповідаєш навіть про погані новини, але приємному співрозмовнику, це підтримує твій настрій і бадьорість протягом дня. Особливо, коли співрозмовник був дивинка, правда? Мені взагалі не подобається, що гендерна нерівність присутня у нашій студії. Тому що Ліні дали Віталіка, Віталіку дали Ліно. Тобі, Саша, дали кого? Мені дали Наташу, а тобі дали роботу. Тому розкажи, що і як робиться, тому що ми не знаємо. Які інгредієнти, все розкажи. Ні, я звертаюся зараз до кого? Будь ласка, я звертаюся зараз до нашого генерального продюсера. Кінець кінцями, давайте вирішувати це питання, тому що мені реально немає з ким поговорити. Поки вони там вдвох розповідають про, наприклад, новини, так, які по світу відбуваються. Потім, поки вони там курйозні новини розповідають, що я маю робити? Саша, забери руки від мене. А ти маєш читати звичаї нашого обряду. Книжечку, якою сьогодні значить. Ну добре, все, ви мене допекли, однак я буду все-таки розповідати про те, що ми сьогодні будемо робити реально на кухні. Так, так, я сильна жінка, я зможу. Сьогодні ми будемо робити крейзі кекси, вони будуть реально смачні, тому що вони будуть шоколадні. Я тобі ось що пропоную. Оскільки ти так вже почала говорити про дискримінацію. Буде чоловік. Про дискримінацію, почекай. Сьогодні річниця знаменитої промови. Вгадай, кого? Мартіна Лютера Кінга. Що він? I have a dream. В мене є мрія. Що колись? Тому ми спечемо ці кекси, точніше ти їх спечеш, на честь цього чудового, цієї чудової дати. І ми будемо таким чином боротися з дискримінацією. Можна поправочку внести? Так. Я глибоко поважаю Мартіна Лютера Кінга. Так. Але, якщо чесно, давайте все-таки я зроблю його для мого улюбленого актора, для Гійома Кане. Добре? А що все, для світу все, зробив Гійом Кане? Що для світу? Ти розумієш, що тільки із-за нього, через його роботи у кінострічках, я ще вірю у чисте непорочне кохання. А через те, що в тебе в руках є ось ця чудова мисочка, я все ж таки вірю, що ми сьогодні поснідаємо. Добре, ми підійшли до того моменту, коли родила цариця внуч, ні то сина, ні то дочь. Буду вам так говорити про той рецепт, який сьогодні вже ось тут, знаєте, бурлить, кипить і піднімається. А сьогодні ми робимо крейзі кекси, вони будуть у нас шоколадні, це вже я повторююсь, але, знаєте, для особливо обдарованих потрібно повторювати. Інформація. Сьогодні в цій чаші, повній чаші, адже вони в нашій студії тільки повні. Отож, сьогодні тут 6 столових ложок какао, 8 столових ложок чого? Борошна. Правильно, Віталій. 300 мл молока свіжого, дуже хорошого. Також у нас столова ложка розпушувачу. Чого? Так, все, знімаємо тему, тому що тебе буде зараз нести. Звичайне українське молоко. Сподіваємось, що українське. Це я до виробників. Так, ну що, тісто у нас готове. Найголовніше, його збивати не потрібно. Не потрібно. Його треба, Саша, перемішати лише. Так, лише перемішати. І зараз ми вам покажемо, що буде відбуватися саме в той час, коли... Так, а що це в нас так себе? Тарілки погано поводять. Віталій, це ти з ними попрацював, так? Ну, ти розказуй, тому що я тут теж маю слова. Давайте допоможемо. Так, тобі потрібно, Ліночка, сонечко, візьми, будь ласка, інгредієнти, які сьогодні будуть додавати. А які там будемо використовувати? Слухай, почекай, не роби цього. Так. Ну, навіщо, коли в тебе є чоловіки великі, мужні і голодні. Ось такі великі чашки. Почекай, Юлічка знає, що робить. Чого це ви? Ні, ми знаємо, що ми робимо. Давай сюди. Іноді варто прислухатися. Знаєте, ось ця річ сьогодні хотіла виконувати своє безпосереднє призначення, тобто заливати суміш для кексів. Але мені доведеться не за призначенням використати. Хлопці, зараз хтось отримає... Отримає. Так, отримає.
Але помадкою по голові. Але все ж таки, я сподіваюся, що... Все. Тобто тебе не цікавить естетичний момент? Естетичний момент? Тому що велика, зелена, яскрава кружечка. Ой, Саша, сьогодні ж про естетику ми будемо говорити з справжнім спеціалістом, так що ти носа туди свого не потикай, будь ласка. Добре. Друзі, і поки... Так, не скажу. Поки... Це буде секрет для всіх наших. Юлечка, це все, що от так треба вже... А може вже? Потрібно прикрасити? Юля. Так, так мало? Ти хочеш сказати, що це кекс? Давай прикрасимо. Чекай, ми додаємо, ні, прямо зараз, ми додаємо цукати і додаємо обов'язково горішки. За горішки ти, білочка, нас відповідаєш. Схоже на какао, до речі, дуже скажіть. Тобто я вже білочка. А коли я до тебе прийшов? Ну, ти справа в тому, що білочка, Віталик у нас зайчик, так що... А я хто? Друзі, все, а додали. А ти у нас? А ти у нас киця. Ну, чесно кажучи, це взагалі, я просто хотів без цукатів, і я хотів без горіхів. Та на тобі! Звичайний кекс. Боже. Тому це ми робимо... З фундуком хочеш? Сама будеш їсти. В ООН ще може звернися. Фундук хочеш? А в мене просто ні, мені треба нічого? Просто, звичайно, без нічого. Просто. Друзі, все, давайте тепер це запікати, тому що немає часу. Значить, коли ви налили це в чашку, в якусь будь-яку посудину, це все ви запихаєте у... Запихаєте, хороше слово. Ну, як сказати? Спочатку запихаєте його хлопчику, допомога а потім залу, запихаєте будь ласка, допоможіть, допоможіть і слово. Ні, ну, нормально. Чуєш? Поміщаєте. Так. Поміщаєте? Це не підходить. Не підходить. Ні. Тому ми... Тоді пхаємо і не пхаємо. Пхаємо. Це у завчасно розпечену пічку, не в холодну. Ви маєте її перед цим розігріти. Дайте мені ще якусь, будь ласка. І ще ось, будь ласка. Так. А за допомогою чого ми будемо розігрівати? За допомогою рому, що... горілки чи чого? Ви знаєте, воно не стоїть там в цій пічці. Хай буде поки що два. Тримай ще одну, поміститься? Не, я думаю, що не варто експериментувати. Хоча... Ви знаєте, там так в цій пічці жарко, спекотно. А яка температура? Віталій, ти не хочеш приєднатися? Ти знаєте, до кексів? Температура... Яка? Температура 220 градусів. Це максимально чи можна ще це раз? Мінімально. Віталій, якщо ще додаси градусу, то буде набагато швидше. Я думаю, поки наші кекси гріються і набираються душевного тепла у пісті, ми можемо попросити наших музикантів підняти градус нашого настрою та зігріти нашу душу чудовою ранішньою музикою. Давай. Ліночко, я думаю, що ти можеш... Ти бачиш, зерзання такі в мене процес. Добре. Друзі, музична пауза зараз у ранкових курасанах. Доброго ранку ще раз, друзі. Що ми сьогодні граємо, що співаємо? Зараз Елтон Джон буде. Зараз подойде. Елтон Джонні Дзе. Ви знаєте, Елтона Джона просто дуже любить слухати наша киця, тому ми змушені поставити її поруч, тому щоб вона теж це послухала, цю прекрасну киця. Композицію. Вона ще не проснулася. А це капілочка, ні? Ні, це справжня киця, вона спить. Вона просто місно спить! Як зовут? Поліно. Ага. Видно, я на колінах. Ну, давай. Пісня із кінофільму «Мулен Руж». Вирушає. Мулен. It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can so easily hide. I don't have much money, boy, if I I'd buy a big house where we both could live. If I was a sculptor, and then again, no, you're all the men from explosions and a traveling show. As best I can do, my gift is my soul, yeah, this one's for you. And you can tell everybody that this is your song. It may be quite simple, now that it's done, I hope it don't
Роману Євгенію, ми, власне, переходимо на кухню, так? Так, Ліночко, все правильно ти сказала майже. Друзі, я скажу так, що крім того, що ми сьогодні готуємо Crazy Cakes, в нас лишилося ще молоко, залишилось молоко, і я вирішив, що зробити з нього. Я вирішив приготувати какао. І зробив, знаєте, от я ніколи не соромлюсь цього, що я інколи щось зроблю на кухні неправильно. Це нормально. Просто я, як і зробив це какао? А чому ти не соромишся? Тому що я так правильно, тому що ти пам'ятаєш, що ти людина. Так. Ти пам'ятаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, очі твої одні. Так, добре. Молодець, що підказала. Друзі, ідіть сюди. Попрошу оператора показати, що ми зробили. Значить, я налив от в цю посудину молока і потім отак великою ложечкою додав туди 2 ложки какао. А як треба було зробити? Не так. Мені Юля підказала. Хто тобі підказав? Так, почекай, дійде до тебе черга. Підказали мені, значить, Юля, що спершу треба насправді взяти какао, маленьку посудину, це щоб ви знали, щоб ви не робили так, як я, маленьку посудину, туди додати трошки молока, отак розмішати і вже потім цю суміш долити у велику посудину з молоком. Ось як треба було правильно зробити. Довідка для холостяків. Але ви знаєте, насправді результат, що цікаво, один і той же. Тільки у мене вийшло довше. Те саме. Просто що трохи довше. Треба буде розмішувати там комочки малесенькі, але це нічого страшного. Ось це. Значить, в нас вийшло какао до Crazy Кексу. А що, власне, з Crazy Кексу? А ось, поки Віталій ділиться з нами своїм скаженим, я б сказав, кулінарним експірієнсом, навіть я б досвідом це не назвав. Ось. Пане оператору, нам потрібно запросити так. Вас. Ми маємо... На це торжество маємо смаку. Чим похвастатися, похвалитися. Поїсти. Ось такі і... вони Crazy Кекс. І, до речі, поки ми будемо частувати цю штуку, я все ж таки думаю, що на нас сьогодні чекає не лише пожива для нашого тіла, але пожива для розуму. Та що ти? Світська хроніка в нас сьогодні буде. О, так ти думаєш, що все-таки до сих пір ця інформація для того, щоб люди підкріплювали свої сірі клітини? Ну, ти, я думаю, що ти знаєш, ось я, наприклад... А всі думали, що просто тупо поржати можна з цього? Ну, я, наприклад, взагалі вважаю, що якщо ти хочеш щось розуміти в українській політиці, то краще дивитися не аналітичні програми або там шоу Саміка Шустера, так. А Катю Осадчу. Тому що ти бачиш всю нашу політичну еліту у невимушеній, розслабленій атмосфері. І головне, інколи атмосфері алкогольного сп'яніння. А головне, ти точно бачиш за тим, хто де і як гуляє, які грошові потоки, як перерозподіляються в цій країні.
Вони перерозподіляються рівномірно по всьому тілу. Там на зап'ясті, де там ще, на шиї, де там ще. Зараз на зубах вже пішла мода. І на інші деталі тіла, але це вже у супутність наших політиків. Скільки деталей, стільки може бути і прикрас, правильно? Це ти знову ж таки правильно кажеш. Друзі, я от приготував какао, я там вже всім розлив, до речі, так. І прийшов перевірити, а чи спеклися всередині оці ваші крейзі кекси. Справа в тому, що вони не мають бути ось саме такі, знаєш, як тісто. А як вони що? Мають бути м'якесенькі. Ось які вони і вийшли. Більше схожі навіть на ось суфле. Друзі, ви знаєте, що найцікавіше, я скажу вам чесно, що вони реально приготувалися, що все вийшло сьогодні. Ну, слухай, мають зараз прозвучати слова «Алілуя». Хіба? Ні, так, приготувалися, все спечене всередині, ну, все можна їсти. Але хоч би взяв ложечку. Але все, це ножем робиться. Так. Ти знаєш, що перевіряються, чи спечена страва, чи ні? Там всі там торти, бісквіти і так далі. Зубочисткою або ножем. Ну, ложечкою, розумієш, вона ж не гостра. Треба встромити. Будь ласка, режисери, давайте зараз аплодисменти, тому що Віталій сьогодні зриває хвилю гурта. Дякую, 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 що підтримали. Молодець, молодець. Я ось що хочу сказати. Насправді, секрет дуже простий, тому що це екстрений варіант наших кексів. По рукам зараз буду бити, так. Тому що ми почали готувати їх у звичайній пічці. Згадала я, згадала, до чого взагалі кекси. Сьогодні у нас обов'язково буде представлено у таблоїді дуже прекрасна персона нашого вітчизняного естрадного вокалу, ну і звісно, що педагогічної дороги. Це Михайло Михайлович Поплавський. У нього справа в тому, що рідні мої дорогі і близькі, є дуже хороший рецепт, як себе тримати в формі. Вона заключається в тому, що має бути два компоненти – це секс і кекс. Так. І якщо вам не допомагає саме ця метода, Михайло Михайлович говорить, що потрібно із цього списку виключити кекс. От якщо брати до уваги тільки перше, тоді все. Точно буде гарантовано у вас струнка, фігура, ну і я тобі ось що скажу, наразі першого ніхто тобі гарантувати не може, дякую, а ми зустрінемося з вами вже не зараз. Мене попереджали, що цього не буде в ранковому ефірі. Це, знаєте, дуже добре, що збуваються мої мрії. Ну, звісно, що відповідальність, яку поклали, вона навіть не нівелюється. Друзі, за кілька хвилин у нас будуть новини рівно о 8 ранку. Зустрінемося після 8.